пані та панове. Із самого серця файного міста на телеканалі «Тернопіль-1» мегапозитивне інформаційно-пізнавальне енергетичне шоу. Вмикайся! У студії Ольга Подоляк, Роман Корнілов. Вітання вам! І сьогодні наша тема – Міжнародний день спідниці. Що може бути кращим, ніж Міжнародний день спідниці? Тема, про яку, я думаю, ми точно зможемо говорити або просто повідувати вам дві наступні години. Загалом точно буде цікаво. У нас сьогодні у студії ще буде гість, з яким ми поговоримо, який має величезне відношення до тематики спідниць. Так, буде наша дизайнерка, яка надає одяг ведучим, за що дякуємо. Студії одягу Mary M. Кілт, справжній традиційний, за класикою свого жанру, повинен носитись без білизни в чоловіків, тому отак от для того. А ти б одягнув кілт? Залежно на свято куди? Або на будень? Якби я мав таку фігуру, як попередній чоловік, з радістю, але ну, під тематику. Під певну тематику. Якщо у нас була б якась тематична вечірка, чому ні? Чи і навіть принц Чарльз показує свої чарівні коліна. Це звідти пішло. Треба знати, що гусячі лапки – це не тільки цукерки, це ще й малюнок. Ну, мені, наприклад, цікаво по цих формах. Яблучко, груша, як от розподіляти? Як здогадатися? Оля, як наприклад, якої в нас форми? Я їстівна чи ні, я яблучко? Ні, ви не яблучко. На яблучко я не тягну. Ну, якщо так, скажімо так, якщо хотіти, наприклад, ви можете стати. На яблучко я не тягну. Груша? І на грушу теж. Тут більше все-таки беремо таку навіть перчинку. Тобто є верхня частина, так, є талії. Плечі. Якщо ви згадаєте, як деколи гарний перець виглядає, так, кубовидний, він такий пишна. Верхня частина є все-таки в нього чуть-чуть талії. Чуть-чуть. Але, наприклад, я в ситуацію, коли хтось приходить в магазин до продавця, наприклад, вас і каже, покажіть, будь ласка, якісь сукні на грушечку, перчик, а вибачте, мені здається, у вас тут повне яблучко. Так, щоб ноги не зменшувалися. Правильно підібрати взуття. Однозначно, якщо ви вибираєте міді спідницю, а якщо ще, наприклад, це такого фасону буде спідничка, так, наприклад, коли вона йде така завужена, так. До середини, фактично це якраз довжина от йде, от бачите, вона. Ну, якщо я маленького росту, якщо тобто жінка міді, вище, то вона буде, має вона бути за коліна десь на долоню, так? Ні, це міді вона, ну, в залежності від росту, дійсно, 1,60 м, якщо жінка, то буде на долоню, якщо жінка 1,75 м, то вже буде, звичайно, їй просто десь приблизно 5-7 сантиметрів за коліно. Так. Але от, власне, хотіла звернути увагу жінок, що ми тоді обираємо монохромний образ, нижня частина. Тобто ми стараємося підбирати колготки, так, під взуття колготки, під колір спідниці. Ну, як за винятком, якщо це, звичайно, там... Це, щоб ноги візуально, не вкорочувалися. Щоб ми не різали, тому що коли ми будемо візуально різати, відповідно, у нас візуально зменшується образ. Різні по відтінках будуть елементи, коли, наприклад, так, як ви кажете, так, бо недобре, якщо там на спідниці ви одягнете тілесні колготки, ви одягнете ботільйони чорні, ну, вибачайте, ну, категорично цього не можна робити. Тоді ви берете, максимально підбираєте тон колготок взуттям і спідницею.